Майстерня українського театру «Герць» анонсувала прем'єру свого нового спектаклю, бо вже пливе «Левіафан» і треба поспішати. Подія відбудеться у культурно-діловому центрі «Менора» 25 квітня. Майстерня заснована у 15-му році та являє собою поєднання різних напрямів мистецтва. Основна риса театру, за словами його засновника Данила Слюсара, те, що всі спектаклі є своєрідним відбитком часу, вони не відірвані від реалій сьогодення. Творчий доробок майстерні становить більше десятка різноманітних творів, не лише у сфері театру, а й в інших видах мистецтва. Велику кількість постановок показали вже і у великих містах України, і за її межами, зокрема в Австрії. Цікавинкою прем'єри, окрім того, що вона є виставою без слів, є аудіовізуальна частина. Нею займався Сергій Желтовський, засновник ембієнт-джаз-гурту «The Orchestra of Mirrored Reflections». Представники театру переконані, що такого, як вони, ніхто в Україні ще не робив. Де в Дніпрі є спектакль на межі звичайної класичної гри акторів і візуального ефекту. В Європі це вже давним-давно пережили. Ми презентуємо це місту Дніпру, навіть в Києві ще до цього не, от зараз тільки там анонси. А ми вже прем'єру робимо, розумієте? Коли в Києві зроблять, скажуть, ой, от тоді добре, давайте. І так ми перегнали вже 10 разів, розумієте, самих себе. Ну, ласкаво просимо.